затамували подих та уважно споглядають. До Дня Святого Миколая для діток загиблих військовослужбовців актори Закарпатського обласного театру драми та комедії влаштували святкову виставу. Ми зробимо хорошу справу для наших маленьких діток, діток, батьки яких загинули у війні, визволяючи нашу державу Україну. У нас зараз 28 діток, яким ми подякуємо, і вони не винуваті, що вони залишилися без своїх батьків. Це сумна подія, але ми повинні робити все можливе, щоб хоч трошки скрасити їхнє молоде життя, їхнє дитинство. Тому буде зараз гарна вистава для діток. Організатори кажуть, в такі сумні часи вони хотіли б подарувати дітям щастя та посмішки, а ще відволікти і їх, і батьків від сирен та поганих новин. Сьогодні ми здійснюємо показ для діток, військовослужбовців, які поклали своє життя за нашу батьківщину. Дуже хочеться їх підтримати в такий нелегкий період, тому що не можна забувати про подвиг, який здійснили їхні батьки, їхні тати. Вони повинні вірити завжди в свято, в диво, в краще майбуття. Саме тому ми хочемо подарувати їм частину цих чудесних емоцій. Ми хочемо запросити їх у казку, яка називається «Попелюшка», де дуже багато боротьби добра зі злом. І добро, звичайно, перемагає. Після вистави – подарунки, які дітям вручав Святий Миколай. Вистава та відвідування резиденції подарували святковий настрій не лише малечі, а й дорослим. Дуже класно. Найбільше сподобалось, що актери дуже файно грають свою роль. Цікаво було, дуже гарно. Всі причетні хотіли, щоб діти поринули у світ казки і отримали подарунки, та вийшли з хорошими, приємними думками. Нам хочеться вселити в них віру, що добро переможе обов'язково зло. Щоб вони тримались, щоб вони заряджались позитивною енергією. Хочу побажати діткам і батькам, які залишилися з ними, щоб цього лихоліття цієї війни ніколи не повторилося в нашій державі. Опісля керівництво міста разом з дітками загиблих військовослужбовців, їхніми рідними, театралами та Святим Миколаєм вийшли на центральну площу, аби урочисто засвітити вогні на головній ялинці міста. Влаштовувати такі заходи у період новорічно-різдвяних свят вже стало доброю традицією для хустян.